Шановні колеги, ми розпочинаємо курс лекцій з діагностики та лікування коронавірусної хвороби. Сьогодні ми представляємо презентацію організаційні аспекти лікування хворих з COVID-19 в умовах інтенсивної терапії. Особливо сконцентруємося на проблемах сестринського догляду та забезпечення апаратурою. Кому цікава ця презентація? Передусім, вона спрямована на лікарів-анестезіологів та інтенсивістів, які приймають лікування, участь у лікуванні тяжких хворих з COVID-19 в інтенсивній терапії. Напевне, що на осіб, які долучені до оснащення відділень анестезіології інтенсивної терапії та організації їх ефективної роботи. Вона мусить бути корисною лікарям, які інфекціоністам і лікарям терапевтичного профілю, які лікують хворих в стаціонарах, а також медсестрам як відділень інтенсивної терапії, так і медсестрам інших профільних відділень в стаціонарах. Ця лекція містить багато спеціальних термінів, багато сухих цифр, складні графіки, посилання на наукові статті, а також посилання на думки провідних експертів. Тому вона є радше таке узагальнення та констатації наукових фактів, загальновизнаних думок та тенденцій, ніж особистою думкою автора. В кінці лекції є певні математичні розрахунки. Тому ця лекція, скоріше за все, буде цікава лише людям, які займаються інтенсивною терапією або долучені до її організаційних аспектів. Якщо ви не відноситесь до цієї категорії хворих, то напевне, що ви можете не втрачайте свій час на її перегляд. Отже, на початку ми перерахуємо основні проблеми з лікуванням пацієнтів з коронавірусною хворобою у відділенні інтенсивної терапії. Передусім зазначимо, що ці проблеми стосуються охорони здоров'я для будь-якої країни. І незважаючи на значних та колосальних зусиль, які докладають всі світові охорони здоров'я, проблем в них не менше, і вони скоріше підкреслюють свою часткову підготовленість або в чомусь непідготовленість. Друге. Під час лікування хворих в інтенсивної терапії, хто перебуває на штучній вентиляції, є традиційне, таке класичне забезпечення одного пацієнта однією медсестрою. Тому, якщо пацієнт тяжкий, то одна медсестра лікує його все чергування. Це не обов'язково 24 години, як в нас, а десь, скоріше, до 12 годин. І вона відповідає за те, щоб не було перехресного інфікування, щоб не інфікувати пацієнта з вірусною інфекцією якоюсь нозокоміальною, бактеріальною, або не інфікувати інших пацієнтів цією вірусною інфекцією. І навіть за умов дефіциту медичних сестер, ми сьогодні спробуємо довести, що у всіх провідних системах охорони здоров'я прагнуть забезпечити, ну, якщо не один до одного, то на одну медсестру повинно бути не більше двох хворих. Третє. На середину лютого цього року в Китаї було інфіковано близько 3000 медичних працівників. Це дуже багато. І ми сьогодні поговоримо, які фактори ризику інфікування і як прагнути, щоб цього запобігти. Наступне. Дефіцит роботи медсестер призводить до того, що медсестри перевтомлюються, хворіють. Якщо вони хворіють, то на тих, що залишаються, навантаження лише збільшується. І таке перенавантаження не тільки є загрозливим для інфікування самих медсестер, а воно знижує якість роботи і підвищує перехресне інфікування пацієнтів, в тому числі з будниками нозокоміальних інфекцій. І нарешті, з середини до кінця презентації, ми сконцентруємось на дефіциті дихальної апаратури та розрахуємо
потреби в респіраторній підтримці, в її основних видах, і сконцентруємося на шляхах можливих цих рішень. А деталі респіраторної підтримки вже будуть в наступних презентаціях. У Великобританії в середині лютого провели масове опитування медичних працівників, понад 5000 опитали, і абсолютно переважна більшість з них, 96%, зазначили, що система NHS не готова. Як це так? Це ж чи не найкраща система в світі щодо лікування невідкладних станів. Та сама абсолютна більшість, 93%, зазначили, що вони недостатньо захищені, що вони мають брак певного спеціального обладнання, і 8 з 10 заявили, що вони недостатньо підготовлені. Тобто проблема підготовки, вона не унікальна для України, а вона притаманна будь-якій, навіть самій досконалій системи охорони здоров'я в розвинених країнах. І в тій же Великобританії є точна статистика, що від звичайного грипу щороку помирає близько 17 тисяч пацієнтів. Коли вони аналізують ризики від коронавірусних хвороб, то вони зазначають, що вірогідно смертність буде 23 рази вища, і на всю Великобританію вона може досягати близько 400 тисяч випадків на рік. Ми сьогодні декілька разів будемо цитувати відомого британського епідеміолога і клініциста доктора Джона Кемпбелла. Коли він розпочав свої подкасти, YouTube-презентації в кінці січня, то його підтримку цих презентацій виступав навіть генеральний секретар Всесвітньої асоціації охорони здоров'я. Як ми бачимо, його цитують провідні телеканали, в тому числі з інших країн. Ось він розказує про ситуацію, що склалася на 13 березня в телеканалі Deutsche Welle. Так от, в своїх презентаціях він регулярно деталізує потреби в інтенсивній терапії і те, що це надважка робота, яка вимагає колосальних затрат ресурсів, колосальних зусиль, неодноразово підкреслює. Зокрема, він зазначає, що лише забезпечення кожного тяжкого пацієнта, що перебуває на штучній вентиляції, сестринським доглядом однієї спеціально відведеної медсестри, може забезпечити гідну якість. Знову ж таки, як це зробити? Проблема відкрита. Наступний слайд вказує на такий більш-менш детальний аналіз 70 тисяч випадків підозри на ковід і 45 тисяч випадків повністю підтвердженого захворювання в провінції Вухань, Китаю. І зазначається, що серед медиків захворілих медики встановили близько 4%. Тобто це величезні цифри, 1700 медиків з підтвердженою інфекцією, близько 3000 медиків, які підозрювали цю інфекцію. І абсолютній переважній більшості випадків медики були заражені. В іншій роботі, яка теж опублікована в JAMA, вже дуже детально аналізується 138 пацієнтів, що перебували на стаціонарному лікуванні. І цей детальний аналіз дозволив встановити, що 41% цих пацієнтів були заражені вже в стаціонарі. І серед цього 41% дві третини – це є саме працівниками. Те, що 3 тисячі медиків заражені, цитується в переважній більшості авторитетних презентацій, зокрема, дуже відомий медичний канал MedCrem, де понад півмільйона підписників, проводить більш глибокий аналіз і зазначає, що в провінції Вухань понад 3 тисячі медиків були заражені коронавірусом, ймовірно, внаслідок нестачі захисних засобів з одного боку. В презентації зазначається, що
значна кількість китайців захворіло, незважаючи на величезний десант, спочатку 20, а потім до 30 тисяч кваліфікованих інтенсивістів і медсестер інтенсивної терапії. В них було величезне перенавантаження цих медиків, і це перенавантаження, коли медики просто падали з них і в прямому, і в переносному значенні, воно було причиною цієї високої захворюваності. Тобто перевтома і недосипання – це основні фактори ризику зараження. Ну, зверніть увагу, що Китай зміг наскільки активувати додаткові ресурси і залучити їх до лікування, що ось на догоспітальному етапі багато медиків, технічного персоналу, який робить засоби дезінфекції на хворого і біля хворого, якого госпіталізують. Ми можемо побачити, що в стаціонарі чи не кожне ліжко інтенсивної терапії біля нього працює один, а як на даному слайді, і два медики. Тобто колосальні зусилля були спрямовані на підвищення якості лікування. Ми можемо сказати, що навіть у тих пацієнтів, яких був несприятливий перебіг, які решті-решт спочили і відійшли, то медики забезпечували адекватні протиепідеміологічні засоби і елементи антиінфекційного контролю. Знову ж таки, ось вже з китайського телебачення, де демонструється висока якість оснащення, в тому числі захисними засобами такого підвищеної ефективності класа А, безумовно, одноразові, і одягаються за всіми правилами. Але якщо ми побачимо інтерв'ю з цими співробітниками після їх чергування, то бачимо скупчення медичних працівників в малих приміщеннях, напевне, що погано вентильованих, і таке скупчення при високій інцидентності чи частоті їх захворювання цих медиків може бути причиною розповсюдження. Тобто ми відразу можемо створити правила, які обмежують скупчення лікарів, медичних сестер в одному місці, і це дозволить не повторити китайських помилок, які були допущені передусім на першому етапі боротьби з хворобою. В цій презентації китайський автор аналізує колосальну надважку роботу медсестер. Він зазначає, що в повних обладунках медсестра не може ані пити, ані сходити в туалет, тому тривалість чергування обмежена у медсестер 4 годинами в ліпших, найбільш оснащених клініках. Це може бути частіше 6 годин, і в рідких випадках тривалість такого чергування в повних обладунках може або досягала 8 годин, але не більше. Зверніть увагу, що в Україні інтенсивісти, як медичні сестри, так і лікарі чергують 24 години. І на початку це можна було сприймати як якийсь жарт, що їм будуть видавати памперси. Але це з тим не можна жартувати, тому що, як ви розумієте, так, теоретично можна одягнути навіть в памперси, але ж вони не можуть пити, не можуть споживати їжу. Ці обладунки наскільки посилюють там потовидалення і порушують температурний режим, що медики будуть перевтомлюватися за найближчі 4-6 годин. І все, що понад ці 4-6 годин, напряму призведе до того, що медики будуть падати з ніг. Це їх інфекція, це неможливість подальшому працювати. І навіть під час праці це зниження якості роботи, підвищення ризику перехресного зараження. Ось табличка, в якій
було приведено всі основні або навіть, скажімо так, головні потреби при лікуванні ковіду в інтенсивної терапії, тяжкості або труднощі, з якими стикалися медичні працівники та потенціальні шляхи їх вирішення. І, безумовно, ви можете зупинити і приділити 10-15 хвилин в більш детальному аналізу, а ми зараз концентруємося лише на тому, що автори підкреслюють, що тяжка робота, перенавантаження асоціюються з ризиком контамінації. І це не тільки нозокоміальні збудники цих хворих з ковідом, але і контамінації інших хворих, які можуть бути з іншими вірусними захворюваннями, наприклад, той же грип, респіраторна синцитіальна, чи якщо хворі попадають, наприклад, з бактеріальною пневмонією. Це не кажучи про те, що в деяких реанімаціях чи інтенсивних терапіях хворі з ковід будуть певний час лежати з хворими якихось інших, якимось іншою етіологією. В цій статті провідним автором якої є Артур Слуцький з Канади, це світова величина в інтенсивної терапії респіраторної підтримки, і вони проаналізували, як же китайська медицина справилася з колосальним навантаженням в період епідемії. Зазначається, що кожного дня було приблизно 2 тисячі нових випадків коронавірусної хвороби. 15% з них супроводжувалися розвитком тяжких вірусних пневмоній, це десь приблизно 300 чоловік. 6% потребували інвазивної чи в певних випадках неінвазивної вентиляції. Тобто в середньому одночасно на штучній вентиляції чи респіраторній підтримці перебували 1000 пацієнтів, і щодня до них додавалося 120 нових. Яким чином це все було, як то кажуть, забезпечено цією інтенсивною терапією? Так, в Китаї ліжок інтенсивної терапії вже було багато. 70 ліжок додатково відкрили на базі звичайних відділень і повноцінно оснастили. І для лікування тяжких пневмоній, але тих, що ще не потребують напряму штучної вентиляції, оснастили, перепрофілювали 2500 ліжок додатково. І незважаючи, як я вже зазначав, на 20, а потім 30-тисячний десант з медиків, проблема дефіциту тренованого медичного персоналу визначалася як вкрай важка. Ну і переходимо до Італії. Інтерв'ю в професора Граселлі, який є керівником або таким координатором близько 50 відділень інтенсивної терапії в провінції Ломбардія, яка найбільше постраждала. Що зазначає професор Граселлі? Що щодня ситуація до середини березня лише погіршувалась, і було huge number, це колосальний наплив пацієнтів. Він каже, що за близько 2 тижнів їм знадобилося всього-навсього для того, щоб відкрити близько 500 нових ліжок інтенсивної терапії. І вони були відразу ж завантажені. Більше того, є дані, що в цих госпіталях в переважній більшості операційних зупинились планові операції, і у всіх операційних, в яких не проводяться ургентні операції, вентилюються пацієнти COVID-19. Ця сама інформація відразу була опублікована в авторитетному журналі JAMA поряд з таким старим відомим професором Песенті і професором Сесеконі, який, до речі, є президентом Європейської асоціації інтенсивної терапії. І ці дані підтверджують попередню презентацію, що, на превеликий жаль, італійці спостерігають число не 5-6% надходження в інтенсивну терапію, а навіть до 16%. Загалом вони відкрили під 500 ліжок інтенсивної терапії, що перекликається з попередніми даними, і вони
щиро надіються, що ця експоненціальна модель підвищування захворюваності з кожним днем врешті-решт зупиниться і перейде в фазу плато, і в них буде якась прогнозована ситуація з ліжками інтенсивної терапії. Але на сьогодні їх математичні моделі прогнозують до кінця березня потребу в 15 тисяч ліжок інтенсивної терапії. Інша публікація з Італії, де узагальнюється не лише провінція Ломбардія, а і провінції, які поки що менш вражені цією хворобою. І вони теж зазначають, що в середньому 10% пацієнтів, інфікованих ковід, потребують інтенсивної терапії, тобто вище, ніж в Китаї, в Кореї. Вони вказують, що якщо певний час є до такого масового надходження, то його безумовно слід витратити на забезпечення не лише місцями інтенсивної терапії, а передусім забезпечення медичними професіоналами. Вони вказують, що лише в провінції Ломбардії, де столицею Міланом, найближчим часом буде потребуватися найближчим часом лише 4 тисячі ліжок інтенсивної терапії оснащених. І уряд Італії за аналізом в терміновому порядку залучає близько 20 тисяч медиків додатково. Це ті, хто вийшли на пенсію, а також медики в регіонах, де немає розповсюдження цієї хвороби. Більше того, в цій роботі вказано, що найближчим часом італійський уряд дооснастить відділення інтенсивної терапії 5 тисячами вентиляторів або штучної вентиляції. Приходимо до Великобританії. Знову-таки, доктор Кембл вказує, що в інтенсивної терапії в Великобританії є близько 5 тисяч респіраторів. Це лише в інтенсивної терапії. В Великобританії трошки інша система, і там значна частка ресурсів сконцентрована в emergency департментах, тобто в відділеннях приймальних, де є повноцінні апарати, і там, можливо, є ще якась там тисяча, і, можливо, не менше тієї самої тисячі апаратів, чи, можливо, і пару тисяч є в так званих high dependency units, тобто в відділеннях проміжної допомоги, тобто ті, що розташовуються на базі хірургічних відділень, нейрохірургічних відділень, або рядом з відділенням інтенсивної терапії є така проміжна, як це називається, як іноді recovery room після операційна палата, так є таке саме ж проміжне відділення до переводу на поверх терапевтичний high dependency unit. Тобто в Великобританії, напевне, що понад 5 тисяч доступних апаратів, але за прогнозами, коли буде, на наступному слайді буде, ми зазначимо, коли це буде, в найближчі місяці пікова захворюваність, близько мільйона тих, що захворіли, то потреба в Великобританії близько 50 тисяч апаратів штучної вентиляції. І уряд робить все, щоб хоча б значну частку з цієї потреби задовольнити. Відразу декілька провідних світових агенцій зазначають конкуренцію між урядами різних країн за можливість викупити у виробників дихальної апаратури весь запас їх апаратів і зробити передусім термінові ургентні замовлення. Зокрема, німецький уряд найбільшого німецького виробника одночасно замовив, вдумайтесь, 10 тисяч вентиляторів. Далі Reuters цитує, що швейцарський провідник, виробник дихальної апаратури, має в себе закази італійські із інших країн, і відповідно вони будуть працювати навіть на Турцію і навіть на Китай, де Швейцарія, де той Китай. Британська газета Financial Times в такому ургентному повідомленні цитує, що уряд Великобританії спонукає різко підвищити виробництво дихальної апаратури на домашніх заводах. Вони теж зазначають, що італійці вже на сьогоднішній день змогли в 4 рази підвищити, тобто, як це змогли? Безумовно, надали
оплату і сприяли забезпеченням додаткового персоналу, в 4 рази підвищити продукцію вентиляторів на своїх заводах і довести їх до 500 вентиляторів випуск щомісяця. Що можна сказати в Україні? Безумовно, навіть якщо ми знайдемо кошти на закупівлю апаратури чи розміщення цих заказів, не може бути зараз одночасно, тому що всі заводи вже, як то кажуть, замовлені на найближчий час. Тому цю проблему слід вирішувати, але її слід розпочати вирішувати зараз. І тисячі апаратів – це ті цифри, якими керується країна, а провідні країни замовляють десятки тисяч вентиляторів для штучної вентиляції. Знову цитуємо доктора Кембла, і він намалював криву з таких узгоджених математичних моделей, більш-менш оптимістичних для Великобританії. Що вони зазначають? Що до середини квітня у Великобританії розпочнеться така фаза активного інфікування і певний час буде експоненційна модель наростання. І десь до середини квітня буде досягнута максимальні можливості системи NHS в лікуванні цих хворих. Що значить максимальні можливості системи? Це беруться до уваги радше пацієнти з тяжкими пневмоніями, які будуть потребувати звичайних ліжок, а не ті пацієнти з ускладненням тяжких пневмоній, гострореспіраторним дистрес-синдромом, які потребують вже ліжок інтенсивної терапії і апаратів штучної вентиляції. Яке, тобто, напевне, що це буде десь початок квітня, коли в них вже буде дефіцит апаратури. Але все ж таки вони надіються, що у зв'язку з підвищенням температури, у зв'язку з підвищенням імунітету, пов'язаним з тим, що люди будуть перебувати на ліквідується цей зимово-весняний авітаміноз, вони дуже надіються, що на кінець червня хвиля масового надходження пацієнтів масового захворювання буде поступово знижуватися, і вона, як то кажуть, буде знижуватися аж до другої хвилі з початком десь у жовтні. Більш складна ситуація в Італії. І як ми бачимо на сьогоднішній день, де десь близько до 65-го дня з початку епідемії. І до цього моменту математичні моделі підвищення захворюваності, вони співпадали з ситуацією, яка реально відбувалась на практиці. Але з цього моменту багато залежить від протиепідеміологічних засобів. І якщо Італії пощастить, і вона зможе за китайським сценарієм десь там призупинити або сповільнити розповсюджування, то, напевне, десь через 20-30 днів вони вийдуть на плато захворювань. Що таке плато захворювань? Це коли кількість випадків, що трапляються щодня, буде співпадати з кількістю хворих, які одужають. Тобто, якщо ми бачимо, що в Італії зараз ситуація тяжка, іноді катастрофічна, то модель плато передбачає стабілізацію на подвійній кількості хворих. Але це лише оптимістичний модель, не виключено, що Італія не зможе, скажімо так, цим скористатися, і експоненційна захворюваність буде продовжуватися ще певний час, що кількість захворілих виведе на певне, що мільйон чи навіть мільйони. Ми можемо зараз процитувати деяких провідних світових експертів з розрахунку кількості людей, що захворіють. І от з середини лютого риторика можливого зупинення інфекції, вона практично зупинилась, і експерти більше не сподіваються на китайську модель, коли, напевне, що тимчасово це. Всі підкреслюють, що навіть в Китаї зупинка коронавірусної хвороби вірогідно тимчасова.
І вони кажуть, що десь від 40 до 70% населення перехворіє протягом року. Ангела Меркель зазначає, що захворіє близько 58 мільйонів німців, це 70% населення. І до недавнього питання в часу, коли це станеться, було відкритим. Британські вчені вже десь близько 2-3 тижнів свої розрахунки беруть цифру 80% британської популяції перехворіє, і зважаючи на ті заходи і на міцну систему охорони здоров'я, вони сподіваються утримати летальність лише 1%. І всередині березня почали з'являтися науково обґрунтовані прогнози по тривалості пандемії COVID-19. Отже, директор інституту Коха з Берліна, Німеччини, сподівається, що ті колосальні і жорсткі заходи, які на сьогоднішній день вживаються у всіх країнах, будуть ефективними і зможуть розтягнути цю пандемію, коли 70% населення перехворіє, протягом 2 років. Тобто в місяць буде захворювати значно менше. Після всіх попередньо зазначених даних ми можемо спробувати зробити якісь певні прогнози для України. Ми бачимо, що, напевне, невідомо за які такі заслуги перед Всевишнім у нас ця епідемія відтягнулася. Ми маємо вже десь місяць затримки і ще, напевне, що до пікової ситуації будемо мати кілька тижнів, можливо, місяців. Загалом то в Україні ситуація вірогідно буде розвиватися по британському сценарію в цих часових параметрах. Отже, якщо оптимістичний сценарій продовжиться, то в Україні за перший рік перехворіє близько 35% населення. На 40 мільйонів українців це 14 мільйонів, тобто щомісяця буде вірогідно захворювати десь 1 100 000 200 населення. Це знову таки оптимістичний сценарій полягає в тому, що ми сподіваємося на відсутність різких пікових захворювань. Ці заходи, які зараз зазначені, так сказати, урядом і керівниками на місцях, напевне, будуть сприяти цьому, і ми можемо сподіватися лише на їх ефективність. Так от, якщо в місяць буде хворіти до 120 тисяч, то 15% будуть мати тяжкі пневмонії, а це десь 175 тисяч населення на всю Україну. За умови оптимістичного, радше китайського, ніж італійського сценарію, штучної вентиляції, зокрема інтенсивної терапії, будуть потребувати 6% відсотків хворих, тобто близько 70 тисяч українців щомісяця будуть потребувати інтенсивної терапії. Як буде розвиватися прогнози по летальності, знову таки, залежить від багатьох факторів, в тому числі, або передусім, можливо, навіть Божого милосердя до українців, тому що в Україні є 5,5 тисяч ліжок інтенсивної терапії, і їх обладнання медичною апаратурою складає 62% ліжок обладнані апаратами. Тобто на кожне ліжко лише 0,6 апарата штучної вентиляції. Тобто це приблизно десь 3400 апаратів. Звісно, що правда полягає в тому, що не всі вони справні, не всі вони в повній комплектації, не всі вони можуть працювати повноцінно або взагалі можуть, на них можна здійснювати штучну вентиляцію. Скільки таких працюючих апаратів з цих 3,5 тисяч достеменно невідомо. Ми можемо сподіватися, що хоча б десь 70%. Це цифри для України, і оптимістичний сценарій вказує, що потреби абсолютно не можуть бути задоволені
нинішнім кількістю ліжок, нинішнім забезпеченням медичних сестер, коли одна медична сестра лише на папері має лікувати трьох хворих. Якщо одна сестра в декретній відпустці, а інша сестра захворіє, то реально на одну сестру, що ми бачимо в щоденній рутинній практиці, припадає 4-5, іноді і нерідко 6 хворих на одну медсестру інтенсивної терапії. Слід підкреслити, я хочу це ще раз наголосити, що ця ситуація формувалася з часу незалежності України. Ще 8-10 років, в тому числі співробітники кафедри, мають і всеукраїнські, і міжнародні публікації. І ми особисто маємо дані опитування близько 100 відділень інтенсивної терапії десь 5-річної давності, і ми маємо публікації українські і міжнародні. То 5 років назад лише 0,5-2, потім 0,58 і зараз 0,62 койки інтенсивної терапії, оснащення протоколу. Тобто ситуація поступово покращується. Але що можна зробити, як, під яким гаслом задовільнити апаратуру? Слід привести забезпечення кожного ліжка інтенсивної терапії мінімальними вимогами, тобто хоча б один апарат на кожне ліжко, а в майбутньому вже можна розглядати інші вимоги, які діють у всіх без виключення інтенсивних терапіях провідних країн. Півтора апарати на кожне ліжко, щоб був запас на час поломки, сервісу або таких ситуацій. Ну і ще більш практичні, так сказати, поради. Якщо ми ці прогнози можемо накласти на, наприклад, район з населенням 50 тисяч чоловік, який забезпечує медичну допомогу центральна районна лікарня, і вона має реанімаційне або відділи інтенсивної терапії на 6 ліжок. Так от, в місяць в районі буде хворіти за оптимістичним прогнозом десь до 1500 чоловік. Близько 200 будуть мати тяжкі вірусні пневмонії. І якщо оптимістично 6% будуть потребувати штучної вентиляції, то це 88 пацієнтів щомісяця в кожному районі будуть потребувати вентиляції. Що ми маємо на 6 ліжок інтенсивної терапії? В районних ситуація з апаратурою ще гірша, ніж по Україні. Лише половина ліжок інтенсивної терапії оснащені апаратурою. Тобто в середньому 3 апарати. Як правило, не всі 3 працюють. Рідко де 100%. Процентна, так сказати, або укомплектованість, або справність апаратури. І, відповідно, в районній лікарні апаратів середнього та високого класу майже не існує. Тобто всі найтяжчі пацієнти будуть прагнути, принаймні їх родичі або персонал відділу інтенсивно перевезти в область або на більш високий рівень. Якщо беремо обласну лікарню або міську лікарню крупних міст, яка в середньому така лікарня обслуговує контингент 100 тисяч чоловік, то в місяць буде близько 3 тисяч тих, що захворіли. 400 з копійками будуть мати тяжкі пневмонії. І тепер все ж таки, навіть при оптимістичному сценарію, 175 чоловік будуть, скажімо так, мати потребу в респіраторній підтримці іноді самої такої інтенсивної рівня, якою є механічна вентиляція інвазивна через ендотрахеальну інтубацію. Чуть краще оснащені крупні лікарні 0,7 апаратів на ліжко. Це десь 8 апаратів, можна надіятися на 6-7 у справному стані. 2-3 апарата середнього або високого класу, які будуть задовольняти пацієнтів з походженням легень. Як ми можемо, виходячи з цього, зробити узагальнення та висловити свої пропозиції? Напевне, що слід усвідомити цю цифру. Напевне, що ця інформація повинна бути доведена до керівників лікарень.
Напевне, що вона повинна бути, як то кажуть, узгоджена, обговорена з керівниками місцевих органів влади. Тому що на сьогоднішній день вже кілька років, як відмінений той же самий 303 наказ, який встановлював одну медсестру на три ліжка інтенсивної терапії. Тобто на місцях керівників, можливо, навіть на цей короткочасний, відносно короткочасний рік-два період епідемії, можуть змінити штатний розклад і ввести додаткові посади медичних сестер відділення інтенсивної терапії. Напевне, що слід прагнути, принаймні в першу фазу, коли ще не буде такого лавиноподібного напливу хворих у відділення, напевне, що слід прагнути до вищої якості. Але все ж таки, навіть в українських умовах, на двох пацієнтів, що перебувають на апаратній механічній вентиляції, потрібна хоча б одна медсестра. Ну, це буде значна економія на антибіотиках, це буде значне скорочення часу лікування. Да, це на сьогоднішній день вважається як доцільна, але важко досяжна ціль, але цю ціль треба ставити. Якщо не ставити цю ціль, то одна медсестра буде на 4-5, іноді 6 хворих, і ні про яку якість лікування, ні про який інфекційний, антиінфекційний контроль не може бути і мови. Ще одне вкрай складне запитання. Всі ми знаємо, що дефіцит медсестер важкий або в деяких місцях катастрофічний. І те, що вони чергують по один, ну, на добу виходять і 3 доби вдома, це значно їм легше, тому що не всі медсестри живуть в крупних місцях, частіше їздять з районних центрів чи навіть в Київ їздять там зовсім здалеку. І відповідно медсестри зацікавлені в тому, щоб провести 2-3 дня з своїми рідними та близькими. Але ж 24-часове чергування не зможе дати їм достатньо сил для ефективної праці. Навіть з середнім оснащенням антиінфекційного контролю. З оснащеннями такими повноцінними костюмами випрацювати 12 годин майже неможливо, а 24 години це буде явне зниження якості роботи. Як це зробити? Як залучити додаткових медсестер? Всі країни перепрофільовують медсестер з інших відділень, і всі країни прагнуть залучити їх з тих регіонів, де епідемія ще не набула того розвитку або розмаху. Як залучити медсестер, щоб вони працювали свідомо? Ну, важко про це говорити в Україні, але все ж таки ми наважимося говорити про якусь оплату, яка наближається до слова гідна оплата праці. Напевне, що якщо медсестер перекваліфіковувати додатково для допомоги з інших відділень, тобто вони цього бояться, вони бояться цієї інтенсивної терапії, тому що насправді це пекло і зараз без хвороби коронавірусної чи якихось епідемій. Це буде глибші, як писав Данте, тобто пекло має декілька рівнів, і це буде не самий поверхневий рівень пекла, коли будуть надходити коронавірусні хворі. Коли захворюють медсестри, то тут важко висловити словами. І останнє. Поговоримо про апарати. Ми вже казали, що апаратів дуже мало, що значна частка в них несправні, що навіть якщо б організатори охорони здоров'я спробували змінити цю ситуацію чи місяць назад, то навряд чи можна було б це зробити. Тому на сьогоднішній день, окрім того, щоб викупити всі апарати, які є в Україні, і все ж таки розмістити замовлення, спробувати, напевне, що так, як в Німеччині, Великобританії, Італії, можливо, державні замовлення, можливо, якісь угоди з дистриб'юторами. І це конче необхідно, навіть якщо це будуть поставки, будуть розпочаті через 2-3 місяці чи півроки. На всю апаратуру вистачить пацієнтів. Але на сьогоднішній день є якісь такі альтернативи. Наприклад, неінвазивна вентиляція.
з масками пацієнт не потребує інтубації, менший ризик зараження, плюс-мінус комфорт пацієнта. Так, не зовсім наука підтверджує, що гострі нові види дихальної недостатності, зокрема вірусна пневмонія, вони можуть перенести на неінвазивну вентиляцію, але принаймні це є спробувати. Як ми бачили в Китаї і в Італії, ширше застосовується так звана високопотокова оксигенація через назальні канюлі. І при високопотоковій оксигенації, коли пацієнту до 30 літрів, в нас буде окремі одна, можливо, навіть дві окремих презентації по цим методам респіраторної підтримки в самий найближчий час. Але окрім того, що пацієнту комфортніше, він потребує менше догляду, менше персоналу, але потрібно мати надійні джерела кисню. Мало лікарень мають ці стаціонарні цистерни, які мають кисень в достатній кількості. Він медичний кисень, високоочищений кисень. Багато лікарень все ще використовують балони. І ще запитання, яким чином вони заправляються, чи там. Але то вже інше запитання. Балони так балони, їх повинно бути достатньо. Достатньо це значить, потреба буде не в 2-3, а в 10, 15, а то й в 20 разів вище, ніж в щоденній практиці. Знову таки, як альтернатива додатково, або як альтернатива, де нема розводу кисню, але будуть пацієнти, повинні бути концентратори кисню. З внутрішніх джерел я знаю, що, наприклад, китайський уряд лише в одного виробника цих концентраторів зробив заявку на найближчий час близько 70 тисяч, тобто не 5, 10, 20, а 70 тисяч концентраторів кисню. Це при тому, що в Китаї оснащення значно краще, і я, як очевидець, можу зазначити, менше року був в китайських клініках. Потрібно мати достатньо розхідних матеріалів. На сьогоднішній день вони ще не широко впроваджені в рутинну практику, тому в Україну завозять радше в одиничних екземплярах чи дрібними партіями і не покриють цю потребу, якщо навіть лікарі навчаться ними використовувати і буде достатньо кисню. Необхідні, принципово необхідні стаціонарні зволожувачі. Вони теж високовартісні, але їх вартість значно нижча в порівнянні з апаратами неінвазивної вентиляції і на порядок нижче, ніж повноцінний апарат штучної вентиляції, наприклад, високого класу. Тому зволожувачі і системи для подачі кисню під високим потоком – це одна з альтернатив, які хоча б на якийсь певний час можуть забезпечити хоча б якусь вентиляцію, і розхідні матеріали слід закуповувати, забезпечувати завчасно. Звичайні канюльки, звичайні маски, маски з мішком для висококонцентрованої оксигенації так далі. Тому, якщо у нас є такий висновок, і, скажімо, анестезіологічна така прислів'я. Бувають минути, коли все рішають секунди, що може продовжатися часами, то на коронавірусну хворобу оптимістично ця напружена, вкрай важка, виснажлива робота буде тривати як мінімум місяцями. Наш загальний вчитель професор Тищинський казав, головне – зажечь маси. І хочемо надіятися, що ці маси будуть світити, маси інтенсивістів, маси медичних сестер, маси лікарів, які будуть лікувати в стаціонарах, надзвичайно небезпечних, в тому числі для себе умовах. Вони будуть довго світити і не згорати. І Анатолій Іванович Тищинський завжди бажав високих терапевтичних перемог. Перед найтяжчими операціями, ми точно знаємо, він заїжджав в той же Володимирський собор у Києві і, напевне, що молився Богу ще в радянські часи і сподівався на Божу допомогу. І чому і вам бажаю, що те, що Україна пізніше хворіє, можливо, в тому є якась нам підтримка зверху. Ну і не лише спортсмени в Україні є суперлюди. Я думаю, що наші медсестри і лікарі можуть вистояти довше, навіть коли інші на це вже не здатні. Дякую за увагу.
терапевтичних успіхів і, головне, здоров'я.